глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Білорусь продовжує підтримувати Росію у війні проти України. Бійці прихвостня Путіна Лукашенка створюють підрозділи операторів ударних безпілотників. У складі прикордонних військ Білорусі створюються підрозділи операторів ударних безпілотників. Окрім того, на території держави посилили заходи з затримання громадян з проукраїнською позицією. У Генштабі ЗСУ повідомили, що Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Росії проти України. Зокрема, продовжує надавати окупантам свою інфраструктуру, територію та повітряний простір. Окрім того, у складі прикордонних військ Білорусі створюють підрозділи операторів ударних безпілотників. Правоохоронці посилили заходи з пошуку, виявлення та затримання громадян з проукраїнською позицією і тих, хто критикує владу. Чи так звану спеціальну військову операцію, насправді жорстоку війну Росії проти нашої держави. Триває формування російсько-білоруського угрупування військ на території Білорусі. За попередньою інформацією, військовослужбовці 38-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади Білорусі у якості братської допомоги закупили для потреб особового складу 15-го мотострілецького полку 2-ї мотострілецької дивізії Росії до 100 комплектів індивідуальних аптечок, розвантажувальних жилетів та іншого екіпірування. На цей час на території Білорусі перебувають підрозділи російських військ чисельністю 9 тисяч військових, 13 БТГР. Як розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко, Білорусь продовжує залишатися досить напруженим напрямком для України. Однак формування ударної групи з підрозділів армії РФ на сьогоднішній день там не спостерігається. За його інформацією, російські військові у Білорусі базуються на таких полігонах: Обус-Лісновський – 10 БТГР, Лепельський – 1 БТГР, Осиповичський – 1 БТГР і Лосвидо – 1 БТГР. Але, скажу так, повноцінно їх не можна визначити як БТГР, тому як у них катастрофічна недокомплектація. Наприклад, замість штатних 143 танків вся ця Орава має на забезпеченні трохи більше 50 танків, а замість 429 ББМ у них їх близько 50, зазначив експерт. В основному цей контингент забезпечений автомобільною технікою, а ось з важкої, легкоброньованої, а так само з артилерією у них гострий некомплект. Крім того, Росія з території Білорусі продовжує вивозити боєприпаси і техніку. Коваленко додав, що з урахуванням задіяння абсолютно всього умовно боєздатного ресурсу армії Білорусі, сумарно ударний потенціал РФ на даному напрямку становить максимум 23 тисячі військових від 23 до 28 БТГР. На сьогоднішній день на території Білорусі не проходить формування ударних групи. Я не виключаю, що воно може початися завтра або через тиждень, через місяць або ніколи. Але формування ударної групи – це не одного дня справа. Це тривалий, кропіткий процес, який неможливо провести непомітно. І коли він почнеться, ви про це дізнаєтеся. Той ресурс, який присутній на території Білорусі, так він становить загрозу, як і будь-який інший ресурс ворога. Але в своєму нинішньому складі це більше м'ясо для м'ясорубки. Якщо кинути в Україну, то Білорусь позбудеться своєї боєздатної армії, резюмував експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Моя сила.